КГБ замовляє музику. Як в СРСР органи держбезпеки контролювали діяльність музичних колективів? Чи втручалися чекісти в написання текстів пісень? І якщо так, то хто найімовірніше потрапляв під цензуру? Чому у той час, коли Висоцький роз'їжджав по Москві на мерседесі і давав гастролі за кордоном, справжні українські барди та поети гнили в тюрмах? Я не люблю фатального ісходу. От житті ніколи не устаю. Зрештою, чим зумовлена така нелюбов комуністів до року та джазу? І що виходило, коли радянські виконавці на догоду партійних босів переспівували західних зірок, намагаючись заповнити музичну порожнечу імперії? Був один парень, і він, як я, любили Beatles, Rolling Stones. Бродя з гітарою, пів пісні їх, приїхав к нам із Америки. Друзі, вітаю! З вами канал The Documentalist. Сьогодні маємо надзвичайно цікаву тему – музика в СРСР. Тож, будемо розповідати про те, як жилося виконавцям у країні тотального контролю, як пісні та мелодії забороняли, контролювали і направляли у правильне русло, як з їхньою допомогою маніпулювали масами, з іншого боку, що слухали меломани та до яких хитрощів вдавалися, щоб потішити своє вухо улюбленими хітами. Але найголовніше, чому ми повинні раз і назавжди поставити крапку на творчості не лише російських, але і радянських артистів? Залишайтеся з нами, буде цікаво. Уявіть собі, 60-ті роки, Київ, вечір, меломани міста, усі як один біля радіоприймачів. Вони жадібно слухають годину джазової музики, надзвичайно популярну англомовну передачу ведучого Вілліса Коновера, яка розпочиналася одразу після останніх вістей на радіо «Голос Америки». Сигнал нечіткий, його постійно перебивають сторонні звуки, якесь шипіння, завивання, торохтіння. Інколи ефір пропадає взагалі. У такий спосіб, за допомогою спеціальних станції радянська влада намагалася приглушити ворожі голоси, скрутити їх. Звідси і народна назва станцій – глушилки. Про них розповімо трішки пізніше. Та навіть тріскотня і завивання в ефірі меломанам не перешкода. Радіо – це ніби невеличка шпаринка у суцільній комуністичній завісі, звідки можна дізнатися правдиві новини, як живуть люди в інших країнах та послухати якісну світову музику. І для меломанів саме це найважливіше, бо почути її в СРСР більше нема де. Платівки з іноземними виконавцями не продаються, їх не показують на телебаченні. Про іноземних співаків навіть не пишуть у журналах чи газетах. Контроль тотальний. Про зарубіжну естраду, якщо і розповідають, то у звичному для радянської пропаганди знущальному тоні. Так, інколи тюрма – це не лише грати і колючий дріт. Найбільше дістається мегапопулярним бітлам. У радянському фільмі «Фабрика манекенів», який виходить у 1966 році, їм присвячують цілий сюжет, де з виконавців відверто насміхаються. Бітлз звинувачують у величезних заробітках, смішних зачісках, розтрощених залах і глядачах, які на їхніх концертах впадають у психоз. Рінго Стар, коли йому вирізали гланди, лікарня була окружена многотисячною толпою поклонниць. Джон Леннон. На этом снимке он с женой. Жена справа. Поль Маккартни и Джордж Харрисон. Посмотрите, как они элегантны. А в начале своей карьеры четверка выходила на сцену в купальных трусах с сиденьем от унитаза на шее. Разом з тим, жодного слова про музику. Пропагандисти не дають навіть 10 секунд пісні, а сюжет спеціально будують на світлинах, щоб не показати відео із живими виконавцями. Хоча за логікою, якщо ти критикуєш музичний гурт, то повинен дати хоча б уривок композиції, щоб глядачі розуміли, про що мова і наскільки вона хороша чи погана. Притому радянські люди добре знали, що з кінця 40-х у вільному світі уже слухають джаз, а з 50-х – рок-н-рол, що спалахнула зірка Елвіса Преслі та багатьох інших виконавців. Але хто це? Що вони співають? Що таке джаз і рок-н-рол? Ну, хіба не цікаво? Звісно, що цікаво. Виходить, що насміхаючись, з них радянська пропаганда робила дурну послугу, бо тим самим підігрівала інтерес. І ось тут, як я вже говорив, єдине і як не круте доступне джерело інформації – іноземні радіохвилі. Їх глушать, але радянські люди роблять усе можливе, щоб впіймати заборонений ефір, майструють саморобні антени чи підсилювачі сигналу. Слухають не лише голос,
«Голос Америки», але й усі інші можливі варіанти – BBC чи Радіо Ватикану. Задля цього спеціально від'їжджали чим далі від міста, щоб піймати більш якісний сигнал. Український джазмен Петро Полтарєв, згадуючи своє дитинство, розповідав, як на початку 60-х років у Львові в 5-й годині вечора усі двори в місті порожніли. Дітей і підлітків не було. Вони бігли до приймачів, щоб послухати польську радіопередачу «Моя програма» на антені, у якій розповідали про новинки тогочасної рок-музики, зокрема й перші записи «Бітлз» та «Ролінг Стоунс». І зараз найголовніше – те, що і визначило появу цього відео. Ми поговоримо про те, наскільки величезну загрозу вбачали в СРСР інформації з іншого боку завіси – новинах, богослужінні і, здавалося б, ні в чому не винній музиці. Але спершу я попрошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Squad 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі країни. Їм дуже і дуже потрібні FPV-дрони, які у цій війні є чи не найбільш визначальними, адже дуже вправно палять техніку та орків, і наша ціль – зібрати кошти, щоб придбати якомога більше цих маленьких кусючих безпілотників. Пам'ятаємо, що малих донатів немає, нас багато, тож навіть кілька гривень – це значна пожертва. Хочете зробити донат – переходьте в опис до відео, уся інформація є там. Отже, глушити іноземні радіохвилі Радянський Союз дав вказівку у 1949 році. Саме тоді стосунки між Заходом та Совком почали погіршуватися найбільше. Глушилки поділяли на два види – так звані місцеві, які створювали перешкоди у радіусі кількох десятків кілометрів, і далекобійні – випускали спрямований промінь на відстань до 2000 кілометрів. Влада поділяла західні голоси на категорії за ступенем ворожості. До першої категорії – найбільш небезпечних, які глушили якомога старанніше – включили Радіо Свобода, Вільну Європу, Голос Ізраїлю та Албанське Радіо Тирани. До другої категорії, більш м'якої, проте все одно ворожої, потрапили BBC, Німецька хвиля, Голос Америки, де і слухали, зокрема, джаз, Радіо Кореї та Радіо Пекіна. Цікаво, що в багатьох з них були програми, розраховані саме на радянського слухача, відтак ефіри спершу вели російською, а згодом і мовами поневолених народів, в тому числі українською. Зараз ви почуєте, як у лютому 1947 року радіостанція «Голос Америки» вперше вийшла в ефір російською. Слухайте, слухайте, говорить Нью-Йорк. Ви слышите першу радіопередачу «Голос Соединенных Штатов Америки». Добрый вечер. Сегодня начинаются американские радиопередачи на русском языке. І от, щоб заглушити ось такі ворожі голоси, СРСР витрачав неймовірні гроші – до 150 мільйонів доларів на рік. На той час це була величезна, божевільна сума. Скажімо, загальний світовий бюджет Радіо Свободи був у 5 разів меншим. Цей факт навіть породив численні анекдоти та прислів'я. Наприклад, є звичай на Русі вночі слухати BBC. Або міліціонер бачить п'янчугу, який лежить собі у калюжі та горлопанить на всю вулицю. Говорить Лондон, ви слухаєте BBC. Міліціонер телефонує начальству і запитує, що робити. Йому наказують діяти відповідно до інструкції. Тоді він лягає поруч із п'яничкою та починає голосно шипіти. І тут показова річ. Кремлівські чиновники боялися не лише новин як таких, що припавши вухом до приймача, мешканець Києва, Бердичева чи Чернівців почує якусь заборонену інформацію про ядерні випробовування чи, не дай Боже, здоров'я генсека. Але остерігалися, щоб в Радянському Союзі не слухали навіть ворожу музику, бо вона вважалася не менш небезпечною. Чому? Бо той самий рок – це музика сильних і вільних людей. Вона може народитися лише у вільному суспільстві, а не комуністичному гетто, де музика і культура загалом були рабськими. Вони могли хіба що співати оди партії та вождям. Логіка була прямолінійна. Сьогодні люди обирають, яку музику їм слухати, завтра які книжки читати, а післязавтра може дійти й до загальних виборів генерального секретаря ЦК КПРС. Бо сьогодні ти слухаєш джаз,
а завтра родину продаш. Якщо західні музиканти сміливо порушували теми, які справді хвилювали суспільство, то офіційним рокерам СРСР максимум, що дозволяли, це оспівати людей героїчних професій, наприклад, каскадерів або космонавтів. Щоб було зрозуміло, про що мова, ми включимо уяву і знову перенесемося у часі. Цього разу не в 60-ті, а в 50-ті. Отже, уявіть, 1955 рік. Ми включаємо одну із заборонених станцій і чуємо там таке. Let's get with it, sugar, let's shake things up tonight. Well, my heart's a beating rhythm and my feet are moving smooth and light. Потім заборонену хвилю скручуємо, щоб бува ніхто не почув, і перемикаємося на чудове радянське радіо. Для справедливості також вибираємо 1955 рік. А там лунає марш совєтської міліції. Настрітіте повсюду, столиці селе, на бистром мотоцикле, пішком или в седле, или в седле. Давайте ще раз. Настрітіте повсюду, столиці і в селе, на бистром мотоцикле. Пешком или в сідлі, пешком или в сідлі. Я розумію, це виглядає нібито смішно, але повірте, нічого смішного насправді не було, бо Радянський Союз кумедний хіба що з погляду ретроспективи. Усі свої роки він був втіленням страху, цензури, тотального контролю, параної, вбивств та залякувань. Далі ми розповімо про так зване п'яте управління і як КГБ контролював рок, джаз і навіть бардів. Не просто контролював, а брав безпосередню участь у створенні гуртів. А потім ці гурти їхали на гастролі і співали пісні з тими смислами, які їм люб'язно радили. А паралельно ще й стежили за настроями у суспільстві і робили доноси, бо СРСР – це ще й країна стукачів. Отже, 50-60-ті роки. Уся західна музика під суворою забороною. Не можна слухати ні джаз, ні рок-н-рол. Однак це не заважає радянській молоді включати заборонені пісні та танцювати під них твіст на квартирних вечірках. І тут питання, а як вони потрапляли в країну? Насамперед, улюблені композиції меломани записували з тих же ж заборонених радіостанцій, або їх увозили з-за кордону іноземні студенти – спортсмени, артисти, дипломати. А знаєте, як копіювали та поширювали заборонену музичну творчість? Позаяк вінілу бракувало, бо його виробництво контролювала держава, то винахідники навчилися записувати пісні на рентгенівських знімках, які брали з кабінетів флюорографії чи сміттєвих контейнерів поблизу лікарень. На таких самопальних грамплатівках можна було побачити кістки пацієнтів, зламані руки, ноги, черепи. Тому явище назвали музикою на кістках. Я держу в руках настоящую пластинку на костях, так называемый рентгеновский снимок. Будем слушать запрещенную в Советском Союзе музыку в стиле рок-н-ролл. Композиция называется «Лола Буги». Ну, на самом деле, я думаю, вы узнаете оригинальную песню. Ну, так, уже кости подостерлись. Підпільна музика набуває усе більшого і більшого поширення. Совєти розуміють, що вони втрачають контроль над ситуацією, і тоді в притаманний для себе спосіб вирішують очолити процес. КГБ бере шефство над роком, джазом і бардами. У 60-х роках саме чекісти рекомендують московській владі відкрити на вулиці Горького перший джазовий клуб-кафе «Молодіжний». Розрахунок простий, туди заходитимуть іноземці, які будуть знайомитися з джазменами і прихильниками джазу, а в їхнє середовище уже впроваджені агенти спецслужб. В'ячеслав Малежик, естрадний співак українського походження, назвав цю подію так – вирішили переписати, щоб знали, з ким боротися. Він згадує, що щоб вступити до клубу, гурти мали подавати спеціальні заявки. Щотижня спеціальне журі прослуховувало по два колективи, щоб визначити, чи давати їм путівку у життя, чи відмовити.
Музиканти отримали спеціальні посвідчення, які давали змогу потрапити у кафе. Ніхто не ламав голову, навіщо було заповнювати анкети і здавати по 3 фотографії. Процес упорядкування особових справ ішов успішно. Більш активна розробка творчої інтелігенції розпочинається, коли шеф КГБ Юрій Андропов у 1967 році дає вказівку створити п'яте управління – п'ятерку, яка займалася виключно діяльністю людей творчих професій – письменників, музикантів, художників тощо. Один із його співробітників згадував: «Андропов запросив мене до себе. Іде потужна психологічна атака на нас. Це ідеологічна війна», – сказав він мені. «Наші супротивники докладають усіх сил, щоб зруйнувати радянську державу. Ми повинні бачити процеси, які відбуваються в країні». З тих пір жодна галузь совєтського мистецтва не обходилася без нагляду КГБ. Управління відстежувало усі віяння, що відбувалися у музиці, кіно, мистецтві. Вело облік молодих талантів, когось з них брали під ковпак і навіть допомагали розкрутитися. Впроваджували у колективи свої кадри, вербували агентів серед артистів та художників. І тут варто відзначити, що Андропов від самого початку був проти жорстких каральних методів і вважав, що міцна опіка більш ефективна за відкриті репресії, оскільки нові мученики, за ідеєю, нікому не потрібні. Друзі, за хвильку ми продовжимо, але зараз наше традиційне оголошення. Якщо вам подобається наш канал чи контент, який ми створюємо, то залиште вподобайку чи коментар, це допомагатиме YouTube знаходити нових глядачів. Також нагадую, що ви можете підтримати нашу команду за допомогою сервісу Buy Me a Coffee, Монобанку чи PayPal. І хочу подякувати тим людям, які вже зробили донат. Їх щоразу стає усе більше і більше, і це не може не тішити. Якщо ви хочете здійснити пожертву, то переходьте в опис до відео, там є уся інформація. Або ж ви можете зробити це за допомогою QR-коду, який зараз бачите у себе на екрані. І ми продовжуємо. І тут найцікавіше. Виявляється, що Всесильний комітет не лише контролював, але й безпосередньо доклався до створення радянських гуртів, так званих вокально-інструментальних ансамблів – ВІА, які були копією західних рок-груп, але при тому співали російською і були підконтрольними. Скажімо, дослідники переконані, що справжніми засновниками популярних на той час веселих ребят і паючих гітар були саме чекісти. Словно сумерек наплила тінь, то ли ночь, то ли день, так сегодня и для нас с тобой гаснет свет дневной. На думку російського письменника та історика Фьодора Раззакова, усі відомі рок-гурти того часу – «Скоморохи», «Високосне літо», «Рубінова атака» – знаходилися під пильним наглядом КГБ. В оточенні музикантів завжди знаходилися сексоти з числа кращих друзів. Приміром, історик переконаний, що популярним на той час і доволі знайомим усім українцям гуртом «Машина времени» чекісти почали опікуватися з середини 70-х. Опіка полягала в установці, які пісні співати, яких тем торкатися тощо. Задля цього у групу було впроваджено Олександра Котомахіна. Він нібито випадково познайомився з Макаревичем, коли той із другом та дівчатами їхали відпочивати на південь. Зайшов до них у купе з портвейном, розповів, що займається йогою, заінтригував. Так випадковий попутник спершу перетворився на наставника машиністів по індійській екзотиці, а згодом став їхнім звукооператором. Лице стерте, краски тускли, то ли люди, то ли куклы, взгляд похож на взгляд, а день на день. Ще одним каналом нагляду за творчістю «Машини времени» могла бути перша дружина Макаревича Олена Фесуненко. Доволі поширені чутки, що її знайомство з Андрієм теж могло бути справою рук КГБ. Річ у тім, що дівчина була донькою відомого журналіста-міжнародника. А в той час люди цієї професії фактично усі були офіцерами Держбезпеки. І саме тесть допоміг Макаревичу швидко піднятися по кар'єрній драбині. Не виключно, що КГБ навіть надиктовував, які сенси закладати у ту чи іншу пісню. До прикладу, якщо ми візьмемо композицію «Кого ти хотів удивіть», то почуємо там доволі застережливі рядки: «Но всіх бунтарей ожидає тюрма».
У піснях «Родной дом» та «Скворець» Макаревич порушує тему виїзду за кордон. І коли ти слухаєш їх, то мимоволі закрадається думка, що покидати СРСР взагалі-то і не дуже потрібно, бо є ось такі рядки. «Я не заметил, що вони щасливі, ніж ми», або «Зачем його куда-то зовут, якщо його дом, його пісня, його родина тут». Багато дослідників музичної творчості СРСР вважають, що навіть такі нібито бунтарі, як Цой, також перебували під ковпаком КГБ. До прикладу, групу кіно комітетчики могли використовувати як голос перебудови. Річ в тім, що в 1987 році в КПРС зіткнулися дві сили – ліберали та консерватори. І КГБ прийняло бік лібералів, яких очолював Горбачов. Так з'являється культовий фільм «Аса», у фіналі якого звучить «Перемен требують наші серця, перемен требують наші глаза». Коли говорять, що Цой був бунтівником і перебував на ножах з радянською владою, то це трохи звучить наївно. Ти бунтівник, влада тебе не любить. Але разом з тим тобі дають можливість з'являтися у кінострічці і виходити на мільйонну аудиторію. Така ж ситуація із Висоцьким, який буцімто перебував в опалі до влади. Влада його травила, але разом з тим давала змогу їздити на мерседесі, виїжджати на гастролі за кордон і бути женатому на французькій актрисі, красуниці Марині Владі. Ось, яка гарна пара, 1976 рік, Лос-Анджелес. Нагадаю, що в тому ж 1976 році українець Микола Руденко оголосив про створення української гельсінської групи організації захисту прав людини. Після цього усіх учасників групи арештували, катували, ув'язнювали у таборах. Тобто це був період такого яскраво вираженого тоталітаризму, де за вільнодумство жорстко карали. Один з учасників групи Василь Стус після поневірянь тюрмами та таборами помер на засланні ще у 1985-му. Так система розправлялася з справжніми бунтівниками та дисидентами. Зараз ми бачимо, як у сучасній Росії, яка є блідою тінню СРСР, пхають автозаки та запроторюють у в'язниці за безневинні дописи в соцмережах. А совок був у рази гіршим. Тож як їхнім дисидентам та бунтарям так добре жилося? І ще одна коротка історія, яку просто таки не можу не згадати. Крім усіх перелічених людей, п'яте управління КГБ опікувалося ще одним співаком і любителем українських сепаратистів Іосифом Кобзоном. У 2009 році в Росії вийшла дуже цікава книга «КГБ грає в шахмати», яку написало декілька авторів. Серед них і колишній підполковник цієї спецслужби Володимир Попов. І ось у цій книзі детально описано, як совєтський естрадний співак Кобзон, який мав авторитет у єврейській общині, привернув на себе увагу комітетчиків і як в результаті став їхнім агентом. П'яте управління курувало Міністерство культури СРСР та Госконцерт, була така структура. Завдячуючи цьому, дуже швидко Кобзон отримав найвищу ставку за виступи, отримав звання заслуженого артиста, а потім і народного. Але найголовніше, що з 1980 року 9 разів побував в Афганістані, де виступав перед військовими. Ось ці кадри. Твою юность бояну, ратали за щастя Росії. Хвала тим, хто погиб, ратали навіки серця. На концертах перед солдатами Йося співав про фронтову війну, захист вітчизни і таке інше, а звідти возив крупні партії афганських наркотиків. Польоти в Кабул здійснювали літаки військово-транспортної авіації зі свого базового аеродрому Чкаловський, розташованого у Підмосков'ї. Аеропорт був військовим і, звичайно, що ніякого митного контролю не було. До початку 80-х Зося став одним із перших радянських нелегальних мільйонерів. За вірну службу КГБ винагороджувало щедро. Друзі, сьогодні ми говорили про Радянський Союз і музику. Музику як знаряддя тоталітарних спецслужб і в деякій мірі навіть творіння. Про те, як за її допомогою КГБ маніпулював людьми, вираховував ворогів влади, творив сітку стукачів та агентів. І це ще один доказ, що ми маємо забути про все російське, воно має померти для нас. І про все радянське також.
Бо коли ми тішимо себе думками, що от якби Цой був живий, то він точно був би за Україну, то це трішки так, знаєте, наївно і по-дитячому. Ми, по-перше, не можемо знати, за кого був би Цой, але ми точно знаємо, що з його ім'ям і під його пісні росіяни йдуть вбивати українців, і що його композиції співають на кремлівських сценах російські пропагандисти. І ось ця картина Цоя у формі російського окупанта на тлі руїн українського села, знаєте, вона є дуже символічна. З вами був канал «The Documentalist». Бережіть себе. Зустрінемось.